На Київщині велике будівництво триває. У місті Славутич будують басейн та реконструюють школу. Вже 1 вересня двері школи мають відкритись для учнів. Будівництво басейну планують закінчити до Нового року. Голова Київської облдержадміністрації особисто інспектував ці об'єкти. Як це було, розповість наша Ася Хазова. У Славутицькій школі номер 2 вже 2 роки тривають ремонтні роботи. Алла Ігнатова, директорка школи, каже, що за цей час вже оновлене сантехнічне обладнання, електрообладнання і пожежна сигналізація. Також навчальний заклад вже має нові меблі та техніку. Є чим похвалитися, але і зараз у нас з вами гаряча пора, тому що до завершення цього процесу залишається зовсім мало. Як завжди, наприкінець набігає багато, ціла купа таких проблем, які потрібно вирішити сьогодні вже в нагальному порядку. Підрядник Михайло Вовк стверджує, що хоч і довелося виправляти певні недопрацювання з боку проєктувальника, проте ремонтні роботи будуть завершені до 1 вересня і діти зможуть піти до відремонтованої школи. На сьогоднішній день ми йдемо на завершаючі стадії, доробляємо деякі частини тієї роботи, які не вказані в проєкті. При цьому завозимо обладнання. Обладнання у нас завезено на 80%. І до 30-го числа ми в дійсності розставимо все, підключимо все, і діти підуть до школи. Над реконструкцією цієї школи працює вже не перший підрядник. Із попереднім довелося розірвати договір в односторонньому порядку через невиконання договору. Василь Володін зазначив, що недоліки, які були виявлені під час перевірки, вже внесені до плану та будуть усунені. Власна інспекція була присвячена більше питанню якості виконання робіт. Зараз ми бачимо, що той підрядник, який виконує роботи на цій школі, усуває всі ті недоліки, які є. Бачимо, що проводить ці роботи на якісному рівні. А питання зараз стоїть в тому, щоб чітко слідувати і виконати той план, який намічений, для того, щоб до кінця цього місяця ці всі недоліки були усунуті, роботи завершені і діти могли з 1 вересня піти вже в цю школу. Також у Славутичі розпочали будівництво басейну. Як сказав Володін, закінчити його планували наступного року. Але наразі роботи ведуться інтенсивно і є всі шанси здати його в експлуатацію ще цього року. Враження поки що позитивне, тому що ми бачимо, роботи проводяться активно. Ми бачимо зараз близько 30 людей, робітників працюють. Зараз відбуваються переважно демонтажні, підготовчі роботи. Ми проговорили з підрядником, знаємо його план, як до кінця року завершити цей басейн. Ася Хазова, Ірина Гонік. Новини «Правда тут».